Okay. Ці кадри ми знімали 25 квітня. На них майданчик до облаштування. Так майданчик виглядав 11 червня. Було зрізано кілька аварійних дерев. Тоді ж, два тижні тому, на питання, чому не встановлено паркан, голова правління ЖБК-2 Андрій Кузьменко відповів. Тобто є дві причини в нас поважні. Перша – нехватка коштів, а друга – треба було знайти нормальну спеціалістів, бригаду, яка зможе встановити даний забор. Щоб ми не були голослівні, ця дата приблизно кінець тієї неділі. За словами голови правління ЖБК-2 Андрія Кузьменка, вартість робіт без ціни матеріалів склала приблизно 9 тисяч гривень. Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук, ЮА «Житомир».